ефірі програма «Міліцейський об'єктив». З оглядом подій та злочинів, які мали місце та були зафіксовані правоохоронцями на території Рівного та області за останні два тижні. В студії Руслан Панасюк. Вітаю вас. Батьки і діти. Вічний конфлікт закінчився трагедією в одному із сіл на Демидівщині. У свято 24 серпня до чергової частини Луцького міськрайвідділу міліції зателефонував молодий хлопець та схвильовано повідомив, що вбив свого 55-річного батька. Волинські правоохоронці відразу повідомили про це чергового Демидівського райвідділу міліції. На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група на чолі з начальником управління МВС Василем Лазутком. Подробиці далі у сюжеті. Навіщо я пив те пиво? Раз за разом повторював собі зі сльозами на очах 26-річний Руслан, мешканець села Малеве, що у Демидівському районі. Як з'ясувалося, у цій сім'ї суперечки виникали постійно. Батько з сином, проживаючи під одним дахом, часто не могли знайти спільної мови. Так сталося і того дня, який закінчився трагедією. А події розвивались так. Мати з самого ранку поїхала на роботу в село Радомушль Луцького району. Син Руслан пішов на сінокіс, а повернувшись, застав батька вже на підпитку. Перекинувшись люб'язностями і стусанами, як це часто бувало, молодик пішов з друзями випити пива. Близько п'ятої вечора, коли син повернувся додому, роздратований батько згадав синові минулі образи. Ну, скоєно вбивство, але ж побутове. Такий день тому і виїхали ми, вся група з управління. Обставини дуже звичайні. Син, якому 26 років, на підпитку. Ножом наніс два смертельних ножових поранення в область серця. Затримали його там на вулиці. Є докази. Він сам дає свідчення за події. Підозрюваний, на власному досвіді переконавшись, що алкоголь ніколи до добра не приведе, свою провину визнає повністю. Однак це не звільняє його від кримінальної відповідальності. 10 тисяч гривень вимагав від матері однієї з випускниць директор медичного училища на Рокитнівщині. Жінка вчасно звернулася за допомогою до працівників органів внутрішніх справ, у результаті чого працівники управління боротьби з організованою злочинністю затримали хабарника на гарячому. 40-річна Людмила, жителька Дубровицького району, звернулася до правоохоронців із заявою про те, що житель селища міського типу Рокитне, директор місцевого училища, вимагає у неї гроші за вступ її дочки на перший курс вищого навчального закладу. Працівники УБОЗу детально спланували операцію по викриттю злочинного наміру чоловіка та затриманню його на гарячому. Так, в його кабінеті під час передачі коштів міліціонери і затримали зловмисника. Прийняття закону про корупцію почали працювати наполегливо наші спецпідрозділи, і вже є деякі результати в цьому. Затримали під час дачі хабаря в сумі 10 тисяч гривень директора медичного училища в Рокитному, який більше 5 років вже в посаді. Місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів війшов у практику роботи органів внутрішніх справ і проводиться постійно, двічі на рік. Це дає позитивні результати на шляху боротьби з незаконним обігом вказаних предметів. Так, за результатами проведеного місячника, в березні цього року добровільно здали 246 одиниць зброї, 61 з яких перебували у незаконному обігу. Два бойових пістолети, один мисливський карабін, 29 мисливських рушниць, 9 одиниць саморобної та 19 холодної зброї, 352 патрони різних калібрів, а також 73 одиниці спецзасобів. В цей період громадяни можуть звернутися в органи внутрішніх справ, до дільничих інспекторів міліції і добровільно здати зброю, боєприпаси до неї, вибухові матеріали та спеціальні засоби. Громадяни, які добровільно здадуть зазначені предмети і матеріали, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності. Добровільно здана технічно справна мисливська зброя, спеціальні засоби самооборони після перевірки, чи не перебувають вони в розшуку, можуть бути зареєстровані на громадян у встановленому законом порядку. Також слід зазначити, що 13 серпня поточного року розпочався сезон полювання на пернату дичину. Під час відпрацювання мисливських угідь працівники міліції виявили 56 фактів порушення правил полювання і незаконного обігу зброї. Зокрема, вилучили у громадян 38 мисливських гладкоствольних рушниць. Щоб не мати проблем із законом, добровільно здайте незареєстровану зброю, закликають правоохоронці.
На Рівненщині затримали наркоторговця, котрий вдався до партизанщини. У нього вилучено 10 кілограмів макової соломки та близько 5 кілограмів марихуани. За таку кількість наркотиків ділок міг би вторгувати у наркозалежних людей понад 13 тисяч гривень. Подробиці у наступному матеріалі. Завдяки вдало проведеній оперативній закупівлі 25-річного Віктора, жителя села Крилів, працівникам Корицького райвідділу міліції став відомий і оптовий постачальник наркотичної речовини на території району. Ним виявився 56-річний односельчанин Євген. Не гаючи часу, правоохоронці вирішили провести оперативну закупку наркотиків і в нього. Реалізував їх Євген у власному будинку за місцем проживання. І за 200 грамів марихуани торговець зажадав 500 гривень. Завершивши угоду і отримавши гроші, продавець вийшов в іншу кімнату, з якої так і не повернувся. Запідозривши, що чоловік зник, оперативники почали пошук підозрюваного. Однак незабаром Євген сам повернувся додому. З'ясувалося, що він швиденько збігав в магазин, де на виручені кошти прикупив сигарети і вина. Але тільки правоохоронців у себе на подвір'ї побачити не очікував. Побачивши їх, він забіг до себе в будинок і сховався. З'ясувалося, що винахідливий чоловік облаштував цілий таємний лаз відразу під дерев'яною підлогою, який пролягав під кількома кімнатами. Знайти наркотики співробітника міліції було нескладно. В поліетиленових пакетах вони валялися по всьому будинку. Крім того, в ході проведення санкціонованого обшуку в будинку підозрюваного було виявлено та вилучено 10 кілограмів макової соломки і 5 кілограмів марихуани. На присадивній ділянці чоловік вирощував 45 рослин коноплі. Наразі слідчим відділом Корицького райвідділу міліції порушена кримінальна справа за ознаками злочину, передбачена частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Та одночасно вирішується питання про порушення кримінальної справи за ознаками злочину, передбаченої статтею 310 Кримінального кодексу України. У Рівненському та Корицькому райвідділах міліції підрозділи секторів громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб справили новосілля. Перед день 20-ї річниці Незалежності України додав мешканцям Рівненського району святкового настрою. Адже паспортний стіл райвідділу отримав подарунок – відремонтоване адміністративне приміщення. До того ж, в урочистій обстановці юним громадянам України, які народилися цього дня, вручили українські паспорти. Сервіс обслуговування громадян, котрі прийшли до паспортного столу, має бути високим. Так, 23 серпня відбулось урочисте відкриття відремонтованого приміщення з гірку Рівненського району. Пройшовшись оновленими коридорами, зазирнувши до усіх без винятку кабінетів, Василь Лазутко залишився задоволеним побаченим і подякував за сумлінну роботу. Які до цього тут були умови? Ну, практично ніяких умов. Я на місяць-два місяці назад був тут. І вчора ввечері приїжджав. Молодці, за декілька днів закінчили, можна сказати, капітальний ремонт приміщень, де будуть люди працювати, будуть приймати громадян. У найближчій перспективі відкриття оновленого адмінприміщення паспортної служби міста Рівне. І загалом паспортна служба удосконалюється. За сприяння керівництва обласної міліції у Корці також відремонтовано офіс паспортного столу. Надавати якісні послуги у старому приміщенні було мало можливо. Дуже важливо і приємно для нас те, що начальник управління поставив нам як першочергове завдання – це створення належних умов для роботи працівників служби і для прийому громадян. І ми намагаємось в якомога стислі терміни це завдання виконати. І от напередодні свята держави ми сьогодні в оновленому приміщенні Рівненського паспортного районного вручали паспорти діткам, які мають сьогодні день народження і напередодні свята отримали свій перший паспорт. Саме тому керівництво управління за підтримки відділу громадянства та реєстрації фізичних осіб УМВС Рівненської філії державного підприємства МВС «Документ» вишукали можливість облаштувати кабінети для працівників з ГІРФу Корицького райвідділу, які будуть обладнані за останнім словом техніки і служитимуть для належної та повноцінної роботи з прийому мешканців краю. А для іноземців створюватимуть позитивний імідж не тільки міліції, а й нашого краю взагалі. Для мене це буде подія на все життя, все-таки 16 років – це раз в житті. Підсумовуючи здобутки підлеглих, начальник УМВС подарував працівникам з ГІРФу сучасний комп'ютер. Привітали з новосіллям паспортистів і представники місцевої влади. Керівник міліції Рівненщини разом з головою Корицької райдержадміністрації Борисом Дицяком перерізали символічну стрічку, гостинно запрошуючи до оновленого приміщення. На дорозі, як і у житті, можна зустріти як порядних людей, а їх більшість, так і тих, кому завжди кортить уникнути відповідальності за порушення правил дорожнього руху. На що тільки не йдуть такі хитруни? У селі Яринівка Березінського району інспектори дорожньо-патрульної служби ДАІ Олександр Басистий, Олександр Крот та заступник командира взводу Сергій Ільїн зупинили міліцейське авто.
Чому вартових доріг привернув увагу «Мерседес» із синіми номерними знаками, дивіться далі. Водій «Мерседеса», на якому були державні номерні знаки синього кольору одного з підрозділів МВС Київської області, не скористався ременем безпеки. Порушник представився командиром підрозділу ДАІ Кременчука, сподіваючись на те, що його як колегу безкарно відпустять. Проте інспектори запідозрили, що номерні знаки на міліцейському авто підроблені. Вони затримали колегу разом з авто, в багажнику якого знайшли комплект польських та транзитних номерних знаків. Затриманого разом з автомобілем було доставлено до Сарненського райвідділу відділу міліції. Там з'ясувалося, що даїшник – це гонщик автомобілів. Затриманий автомобіль був польської реєстрації. За попередніми даними, автомобіль на територію нашої країни потрапив легально. Далі, щоб простіше було доїхати від кордону до Кременчуга, водій авто вирішив почепити міліцейські номерні знаки. Досі не зрозуміло, чому він так неадекватно вчинив. Адже знаки навіть на перший погляд були схожі на підроблені. Зокрема, цифри були нечіткими, а їх розташування дещо інше, ніж на справжніх номерних знаках міліцейських авто. Досить часто причиною ДТП є поспішність та нерозсудливість водіїв. Вони наївно сподіваються, що саме з ними нічого страшного не може трапитися, коли вони трішки порушать правила дорожнього руху. Але життя показує, що заощадивши хвилину, можна втратити здоров'я і навіть життя. Небезпека завжди чатує поруч, коли ігноруються елементарні правила безпеки. 30 серпня близько 21 години 30 хвилин на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Користь, що на Коричині, сталася дорожньо-транспортна пригода. 33-річний водій автомобіля ВАЗ 7-ї моделі Віктор, житель Корицького району, рухався зі сторони міста Рівне в напрямку Києва. Під час виконання маневру розвороту, не надавши переваги в русі, допустив зіткнення з автомобілем Citroen, яким керував 26-річний волинянин Роман, що рухався в напрямку Рівного. Проскочити в цей раз не вдалося. Потужний удар розтрощив транспортні засоби. Виявилось, що французьке авто значно міцніше, ніж сьома модель ВАЗу, адже в результаті ДТП серйозно постраждали водій та пасажирка саме сімки. У її водія Віктора медики діагностували закриту черепно-мозкову травму, множинні політравми, забій головного мозку, і його у тяжкому стані відразу госпіталізували до реанімаційного відділення Корицької районної лікарні. 30-річна пасажирка автівки Галина теж отримала значні тілесні ушкодження. Крім закритої черепно-мозкової травми та струсу головного мозку, в неї виявили тупу травму живота та внутрішню червну кровотечу. Жінку терміново госпіталізували до хірургічного відділення Корицької центральної районної лікарні. Вщент розбитий ВАЗ та значно деформований Citroen доправили на майданчик Корицького райвідділу міліції. Працівники ДАІ наполегливо радять всім водіям завжди бути розсудливими та ретельно дотримуватись правил дорожнього руху, адже саме це є запорукою безпеки. Рух по новій автодорозі Київ-Чоп потребує серйозного відношення всіх, без виключення водіїв, дотримання швидкісного режиму, особливо у вечірній та нічний період. В останній день літа впродовж однієї години сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди, в яких загинули люди. Всі вони трапилися у вечірню пору доби. Близько 9-ї вечора в селі Бабин Гощанського району водій автомобіля Mitsubishi Outlander 47-річний рівнянин Ігор, рухаючись зі сторони Києва в напрямку Рівного, здійснив наїзд на 40-річного пішохода Миколу, що мешкав у цьому селі. Микола переводив свій велосипед на нерегульованому пішохідному переході зліва направо по ходу руху транспортних засобів. Водій Mitsubishi не встиг відреагувати на появу пішохода та збив людину. Внаслідок ДТП пішохід загинув на місці пригоди. З початком осені, коли світло новий день стає коротшим, слід ретельно дотримуватись правил дорожнього руху. Про це невпинно нагадують всім учасникам дорожнього руху працівники Державтоінспекції під час несення служби. Надана допомога у складних життєвих ситуаціях тим, хто її потребує, без сумніву, діло благородне. Утім, не менш важливо надати цю допомогу вчасно. Регіональні засоби масової інформації Рівненщини кілька тижнів поспіль рясніли повідомленнями про благодійну акцію, датою проведення якої символічно стала 20-та річниця Незалежності України. Державний герб – символ благодійності. Саме під такою назвою у Рівному 24 серпня відбувся збір коштів на лікування дворічного Микити Хитрого із Радивилова. Очільник Рівненської міліції Василь Лазутко беззаперечно та без вагань погодився стати одним із організаторів акції і взяти у ній безпосередню участь. Адже насамперед, і як батько, і як дідусь, він прекрасно розуміє, що в житті кожного з нас діти найважливіше.
Його активно підтримали офіцери міліції, благодійні та чуйні люди, котрі ніколи не стоятимуть осторонь чужого горя. Маленькому хлопчику, якому провели трансплантацію печінки у брюссельській клініці «Сейнт-Люк», для стабілізації стану здоров'я необхідно провести курс післяопераційного лікування, а в подальшому проходити постійне медичне обстеження в іноземних фахівців. Звісно, що для цього необхідні чималі кошти. Мама Микити перебуває у декретній відпустці, а тато – інвалід другої групи. Тож впоратися із цим горем самостійно сім'ї неможливо. Тому і вирішили попросити допомоги у небайдужих людей. Так, 24 серпня театральні площі у Рівному. Всі бажаючі мешканці міста, області та гості краю могли взяти участь у викладенні розмінними монетами 20-метрового малого герба України «Тризуба», аби допомогти дворічному Микиті. Головним організатором акції стала Рівненська обласна національна спілка журналістів України. Керівник Рівненської міліції Василь Лазутко разом зі своїми підлеглими долучились до викладення «Тризуба», а відтак і до збору благодійних коштів Микиті Хитрому. Обмінявши у розташованому поруч обміннику паперові гроші на монети, працівники міліції почали їх викладати по заздалегідь намічених лініях малого герба. І це було не показово, а дійсно від щирого серця. Незалежно від звань і посад, рівненські правоохоронці навприсідки, а подекуди й на колінах, старанно розміщали монети металевих гривень. За таким незвичним, але благородним заняттям рівняни бачили міліціонерів уперше. Втім, прийти на допомогу стражі порядку готові завжди. І не тільки у такий незвичний спосіб. Я думаю, що ідея на сьогоднішній день з врахуванням тих обставин, які склалися з лікуванням дитини, найактуальніша. Наші керівники всі практично були тут, всі приймали активну участь, тому що ми співзасновники або співучасники цієї акції. Загалом сума викладених монет становила 8329 гривень. Співорганізатор і активний учасник акції Василь Лазутко та її ініціатор, голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк особисто передали 25 серпня всі кошти сім'ї Хитрих. На гостей у Радивилові вже очікувала мама Микити Вероніка Хитра, яка нині завжди поруч із сином. Подарунка, який зробили у День Незалежності небайдужі до чужої біди люди, у сім'ї чекали із нетерпінням, адже зовсім скоро на хлопчика очікує курс лікування за кордоном. І хоч для повного курсу реабілітації після проведеної Микиті трансплантації печінки недостатньо, але сьогодні для родини кожна копійщина важлива. У День знань правоохоронці Рівненщини також долучилися до поздоровлень учнів та викладачів. 1 вересня з подарунками до підшефного навчального закладу Верцької школи-інтернату, що у Дубенському районі, завітав керівник управління МВС Рівненщини Василь Лазутко. Яким було свято у дітей, що виховуються у цій школі, дивіться у нашому сюжеті. Традиційно у День знань до Вербської школи-інтернату приїжджають гості в погонах. Дітлахи не приховували своєї радості, адже такі зустрічі завжди приносять не тільки подарунки та хороший настрій, а й можливість поспілкуватися із справжніми мужніми людьми. Цього разу для школярів вони підготували цілу програму з показовими виступами бійців підрозділу міліції швидкого реагування «Беркут», які продемонстрували малечі прийоми рукопашного бою. Не обійшлося і без солодощів. Проте головним сюрпризом для вихованців закладу був тренажер. Державтоінспекція області завжди переймається проблемами, котрі пов'язані з дитячим дорожньо-транспортним травматизмом. Тому з метою попередження ДТП з дітьми на дорогах області і в рамках конкурсу рейду «Увага, діти на дорозі» здійснюються відповідні профілактичні заходи. Нанесено дорожню розмітку з написом «Школа» біля загальноосвітніх навчальних закладів, поновлено дорожні знаки та огородження, реставровано розмітки пішохідних переходів. А 1 вересня шкільні святкові лінійки Рівного та районів відвідали інспектори ДАІ з бесідами на тему правил дорожнього руху. Вартові доріг подарували тематичні ситуаційні плакати для куточка з безпеки дорожнього руху. Крім цього, в перший тиждень нового навчального року поблизу навчальних закладів чергуватимуть наряди дорожньо-патрульної служби, що безумовно підвищить дисципліну водіїв. З метою відновити знання дорожньої грамоти у школярів, а також навчити першокласників правилам безпечної поведінки на дорозі, у школах протягом перших днів вересня будуть проведені єдині уроки з правил дорожнього руху. До речі, з початку проведення щорічного всеукраїнського рейду «Увага, діти на дорозі» на Рівненщині у ДТП не постраждала жодна дитина. Ми завершуємо нашу програму. У студії для вас працював Руслан Панасюк. Обов'язково побачимось.